У святковий різдвяний день Леонід прийшов на місцеве кладовище. Поки не було людей, розбив стели та хрести на трьох пам'ятниках, тим самим завждавши матеріальної шкоди рідним покійних на суму близько 3,5 тисяч гривень. Наступного дня події розгорнулися у тамтешньому храмі. Коли він наступного дня прийшов до храму, кинувши до вівтаря кішку, він почав викрикувати різні образливі слова, нецензурно лаявся, тобто зірвав богослужіння. Тоді місцеві мешканці, жителі цього села, обурені, викликали наряд міліції. Після інциденту несамовитий чолов'яга не заспокоївся, продовжив дебошувати та поплюшити церковні святині. На чоловіка заскоєний злочин з особливою зухвалістю, уже порушено кримінальні справи, щоправда, його не затримували. На сьогоднішній день порушено вже стосовно цього громадянина дві кримінальні справи. Одна справа – це за частиною першої статті 296 «Хуліганство», та статті частини першої статті 297 Кримінального кодексу України «Наруга над могилою». Слідство триває. В процесі досудового слідства було встановлено, що цей чоловік стоїть на обліку психіатра. У міліції розказали, що у чоловіка неодноразово помічали прояви агресії щодо своїх односельчан.